актуальна, як у нас зараз погоду, коли починають всі кашляти і чихати. З гасло ростіть здорові, будьте всі здорові. Медицина Євгеніка та єврейські сільськогосподарські колонії на півдні України у 20-х роках 20-го століття. А якщо можна, я звідси прийшов. Моя власна доповідь стосується не так соціальної історії сільськогосподарської колонії, як історії ідеї. Це може здатися трохи дивним, що проєкт переселення євреїв на землю був тісно пов'язаний з проєктом єврейського північного руху в Радянському Союзі. Щоб пояснити, як відбувся цей зв'язок, перепрошую, я зайду трохи здалеку. 1912 року у Санкт-Петербурзі було засновано професійне товариство лікарів. Називалося воно так «Товариство охорони здоров'я єврейського населення», більш знане під своїм російським акронімом ОЗІ. Прошу не плутати це з ОЗІТом, який був радянським товариством другої половини 20-х років, яке займалося переселенням євреїв на землю. Мені тут йдеться про медичне товариство ОЗІ. Значить, це товариство мало дуже амбітну програму поліпшення здоров'я єврейських мас. Значить, на той час, у роки перед Першою світовою війною, частина єврейської інтелігенції розчарувалася в ідеалі громадського рівноправ'я, у формальних громадських правах. Вони вважали, що навіть якщо євреї не будуть дискриміновані за законом, як вони були в Російській імперії, то вони все одно не зможуть відігравати рівноправну роль у суспільстві, оскільки багато поколінь пригноблення призвели до того, що за станом свого здоров'я євреї просто не є настільки економічно, не можуть бути настільки економічно продуктивними, як неєврейське населення. І в силу свого поганого психічного і фізичного здоров'я вони завжди постають зайняті, завжди потерпатимуть від неформальної дискримінації. Це товариство також мало певну політичну програму своєї діяльності. Воно пропагувало реформу громадських лікарень, реформу охорони здоров'я у єврейських громадах. І це було також частиною руху за створення нової демократичної єврейської громади, як органом єврейського самоврядування. Тобто це товариство АЗІ, воно було ідеологічним побудником, таким чином, діаспорного націоналізму, але єврейська автономія була для них не метою, а засобом, який надав можливість провести широку соціальну реформу, зробити єврейське населення здоровим і продуктивним. На першому початку 20-го століття були дуже поширені погляди, що євреї, здоров'я євреї, зокрема здоров'я євреї в Російській імперії, перебуває в незадовільному стані, що євреї мають слабку психічну та фізичну конституцію, і фахівці лікарі наголошували на тому, що лише під контролем лікарів-експертів можна поліпшити спадкові біологічні якості єврейського народу. Внаслідок трагічних подій 1914-1919 років ці переконання серед лікарів лише посилилися, тому що ті гоніння на євреїв, злидні, переселення і так далі, всі ті нещастя, які випали на долю єврейського населення під час Першої світової війни та революції, на думку лікарів, поставили єврейські маси на межу фізичного виживання. Тобто вони наголошували, що маси вироджуються, і значить, єврейське населення практично вимре. Під час Першої світової війни АЗІЄ, Товариство охорони здоров'я єврейського населення, було дуже активним у наданні медичної допомоги єврейським біженцям, жертвам війни. За рахунок як приватних пожертв, так і головним чином державного фінансування, вони розгорнули дуже широку мережу закладів охорони здоров'я та дошкільного виховання, яка охопила практично всі великі міста Російської імперії, де тільки були єврейські громади. Новічі або старі, менше з тим, мережа ця
налічувала понад 50 стаціонарних лікарень і понад 120 закладів вигрівання для дітей та школярів. На 17-й рік, на початок 17-го року, ця мережа була дуже широкою, але в зв'язку з революційними подіями і занепадом державних інститутів фінансування припинилося і ВАЗІ мусило згорнути цю діяльність, попри те, що було багато чого напрацьовано, але не було можливості утримувати та платити лікарям, ні утримувати ці заклади. На 1918 рік практично ця мережа пройшла повний занепад, з нею програма оздоровлення жінок єврейських мас вимарувалася в повітря. Крім того, більшовицька влада ставилася з дуже великою підозрою до єврейських громадських організацій, які були залучені в допомогу біженцям і жертвам війни. Більшовики вважали, що це буржуазні організації, крім того, підозрювали їх у зв'язку з сіоністами. Численні спроби зіолегалізуватися в Радянському Союзі не призвели ні до чого. 1923 року частина керівництва організації переїздить до Берліна, там засновує Світовий Союз АЗІ. Але частина керівництва залишається в Росії і намагається продовжувати, навіть якщо не є формальною організацією, намагається продовжувати свою програму оздоровлення єврейського населення. На початку 20-х років ці єврейські громадські організації, зокрема ОЗІ, починають співпрацю з міжнародними доброчинними єврейськими організаціями. Але радянська влада всіляко цьому перешкоджала. Було, ви знаєте, що 1921 року було створено радянську організацію допомоги жертвам погромів, є важким обществом. ОЗІ спочатку було залучено до її складу, але потім внаслідок конфліктів через кілька місяців, буквально через пару місяців, керівництво ОЗІ вийшло від її общества. Однак, її общество, в принципі, виявилося неспроможним не те, щоб розв'язати, навіть адекватно реагувати на гуманітарну катастрофу, яка в той час розгорталася, зокрема, на території нинішньої України. У них так само не було грошей ні на лікарню, ні на що. Не спроможні були також підтримувати конструктивні відносини з міжнародними єврейськими організаціями. І як наслідок 1921-22 роках було, як ви знаєте, ситуація з здоров'ям, з епідеміями була катастрофічна. Були епідемії сипного тифу, була епідемія холери. Була ще трохи пізніше, 23-24 рок, страшна епідемія на півдні України – малярії. Тобто потреби в медичній допомозі були кричущими. І це призвело до того, що частина радянських органів, не партійних органів, але радянських органів виконавчої влади, вона поставилася сприятливо до можливості залучити міжнародні кошти і, так умовити, аутсорсити, віддалегувати завдання охорони здоров'я організації, навіть якщо вони не були офіційно визнані в Радянському Союзі. Крім того, Українська Радянська Республіка мала номінальну автономію, скажімо так, яка дозволяла співробітничати з такими організаціями, як ОЗІ, навіть попри те, що вони не були визнані в Москві. В середині 20-х років Наркомздрав Української РСР уклав угоду, якою дозволялося російським лідерам ОЗІ дозволялося створити і керувати мережею закладів охорони здоров'я для єврейського населення. Гроші на це надавали як Joint Distribution Committee, так і ще одна була велика міжнародна організація допомоги євреям «Верелів». І коштом цих грошей на 1924 рік ОЗІ відновило кілька десятків своїх лікувальних та дитячих закладів, зокрема в Україні, це було в Одесі, Катеринослав, Херсон, Єлизаветград і так далі.
Проте, ці заклади охорони здоров'я були відкриті як для євреїв, так і не для євреїв, але все ж таки керівництво ОЗІ намагалося зберегти єврейський характер, задовільняти потреби єврейських пацієнтів кошерної їжі і головним чином продовжувати свою програму оздоровлення єврейських мас. Зокрема, єврейських дітей, які це підростаюче покоління, це було дуже важливо. Проте 1925 року і Джойнт, і Веревіт згортають свою програму допомоги жертвам погромів, і ОЗІ знову опиняється без коштів. Однак сталося так, що саме на той час американський Джойнт приймає рішення фінансувати компанію сільськогосподарського переселення, тобто переселення євреїв на землю, і в рамках вже цієї компанії надає певні кошти лідерам ОЗІ на те, щоб обладнати і налаштувати систему охорони здоров'я у єврейських колоніях, а також на колишніх територіях. Тобто вони фінансували не тільки там лікарні і амбулаторії в колоніях, але так. Але й у великих містах півдня України. І тут, значить, ми говоримо про Євгенію. Спонсори компанії сільськогосподарського переселення євреїв, як ОЗІ, так і американські спонсори, і навіть Наркомздрав СРСР Ніколай Сімашко вірили, що переселення євреїв на землю має не тільки соціальну і економічну мету, але й біологічну. Вони вірили, що в сільському середовищі під впливом сільськогосподарської праці євреї зможуть подолати негативний спадок минулого і переродитися у здорове, продуктивне населення. І наостанок я хочу сказати, що однак були великі надії на те, що переселення євреїв на землю має велике євгенічне значення. Однак, коли почали робити дослідження про стан здоров'я мешканців єврейського села, єврейських колоній, ці дослідження виявили, що здоров'я мешканців колонії перебуває в жахливому стані. При 1926 року було проведено дослідження серед чотирьох колоній нинішньої Херсонської області, і виявилося, що, по-перше, населення було хворіло там на багато епідемічних хвороб і так далі. Але крім того, що санітарний стан населення був незадовільний. З 480 садів лише 6 було визнано чистими, решта було визнано брудними. Жодна з колоній не мала облаштованої вигрібної ями і так далі. Значить, лише 4,5% будинків було задовільно освітлено. 3/4 будинків були перенаселені. Тобто це не сприяло оздоровленню населення аж ніяк. Лише порівняно з українськими селами ситуація була краща. Порівняно, 4% єврейських родин ніколи не вживали мила. Однак серед українських селян в колишніх селах цей показник сягав 23%. Попри це, у 73% єврейських родин, які було оглянуто, дорослі люди милися менше ніж раз на місяць. Великі надії зіткнулися з суровою реальністю, і врешті-решт відбулося усвідомлення того, що в єврейських колоніях є так само багато проблем зі здоров'ям, як і у старому містечку. А крім того, то старих, якщо вважалися конституційними єврейськими психічними і фізичними хворобами, додалися нові проблеми, це був травматизм, обмороження, укуси тварин і так далі. Я можу сказати, що у відповідь на ці дослідження вдалося поліпшити ситуацію з охоронного здоров'я коштом Джойнта і коштом зусилля ентузіастів з ОЗЕ і лікарів, які працювали в Джойнт. На сам кінець я хочу сказати, що якщо надії на поліпшення фізичного здоров'я не справдилися, то все ж таки деякі лікарі, деякі експерти відзначали позитивні моменти. 1926 року доктор Борис
Ісланісі, який працював врачом, відвідав херсонські колонії, і ну, в нього були мішані враження. По-перше, він виявив, що в значить, цих колоніях процвітає народна магія, тобто народна медицина, там такі засоби, там, ну, як, наприклад, там дурану, щоб її вилікувати, прикладали ні, і так далі. Однак позитивний момент, який він спостеріг, це те, що мешканці колонії інакше ставляться до свого здоров'я. Замість того, що ну, за традиційного іміджа єврея іпохондрика, який труситься над своїм здоров'ям і всього боїться, тепер єврейські колоністи набули такого спартанського ставлення до здоров'я. І я хочу завершити цю презентацію цитатою зі звіту доктора Ханіса. Минулого року лікаря кликали з шумом і гамором. Хворий вмирає, хворий помер. Так що лікар навіть не встигав упрягти коней та мусив користатися селянською підлогою. Прибувши на місце, лікар знаходив пацієнта цілком здоровим. І виявлялося, що він лише перелякався. Помийши підняв вила та вдарив Авраама, а Авраам лякався, що той його вб'є. Тепер це такі випадки рідкісні. Миша піднімає вила та б'є Авраама, але Авраам вже не втрачає свідомості від страху. Дякую пані Софії за таке оптимістичне завершення особливо.